Друзі, всім привіт! Сьогодні я приготую чудову святкову закуску, яка точно стане родзинкою на будь-якому столі. Це шведський закусочний торт з оселедцем, і я вам гарантую, що ви будете в захваті від його смаку. Він поєднує в собі ніжний крем-сир, сметану, картоплю, яйця і, звичайно, оселедець. Виходить просто, але неймовірно смачно. Почнемо з того, що ми заздалегідь відваримо 2 яйця, охолодимо, очистимо та натремо на крупній терці. Саме натирання на крупній терці дозволить не перетворити начинку на суцільну масу. Такі часточки додадуть приємної текстури для нашого торта. І точно так само попередньо варимо 2 середні картоплини, очищаємо та натираємо на терці. Важливо, щоб картопля була охолоджена, щоб не втратила свою форму і не зробила начинку занадто вологою. Тому зверніть, будь ласка, на це увагу і підготуйте яйця та картоплю заздалегідь. До цієї основи необхідно додати свіжу зелень, це цибуля та кріп. Я беру пучок зеленої цибулі та пучок кропу, нарізаю їх дрібненько та додаю до основних інгредієнтів. За бажанням ви можете замінити зелень на звичайно ріпчасту цибулю, попередньо її замаринувавши. Далі для того, щоб торт мав насичений яскравий смак, нам знадобиться оселедець. Я завжди знімаю філе з цілої рибини, бо так воно мені смачніше. Знімаючи філе, обов'язково перевіряю на кісточки та нарізаю його на дрібні шматочки. В каналі вже є багато відео, де я показую цей процес, але зазвичай я це роблю інтуїтивно. Якщо ж хочете зекономити час, можна використовувати вже очищене філе. Але я завжди раджу взяти цілий оселедець і ще якщо пряного посолу, то він надасть вам особливого аромату. Отже, відділивши філе, ще раз ретельно перевіряємо його на наявність кісточок, адже нічого не повинно заважати вашому задоволенню від цієї страви. І, як я вже казала, нарізаємо філе кубиком, але не занадто дрібним, так смак риби буде відчутний у кожному шматочку. Далі в нашій начинці буде основа зі сметани. З загальної маси 350 грамів я трохи 2-3 столові ложки залишаю в тарілці, вона ще нам знадобиться. Додаю м'який крем-сир типу Філадельфія та добре перемішую до однорідного стану. Тепер додаю яйця, картоплю та зелень, знову поєдную їх. І наостанок оселедець. Його я також розподіляю по всій масі рівномірно. А тепер важлива частина. Потрібно підготувати желатин. Я беру 25 г сухого гранульованого желатину і додаю 60 мл води. Змішую та даю йому набухнути. Поки він набухає, готуємо основу для торта, так би мовити, корж. Це буде хлібна основа з житнього хліба. Я беру 300 г ароматного хліба, бажано, якщо він буде з прянощами, нарізаю його невеликими шматочками та подрібнюю у блендері. Хліб відіграє важливу роль і його смак обов'язково вам має подобатись. Далі до перемеленого хлібу додаю 100 г розтопленого вершкового масла. Тепер добре перемішую, зверніть, будь ласка, увагу, на цьому етапі все має добре поєднатися, від цього буде залежати, як щільно буде триматись ваша основа. Ось так має це виглядати. Далі беру роз'ємну форму для випікання, фіксую в ній аркуш пергаменту. На дно форми викладаю хлібну масу та добре втрамбовую. Спочатку розподіляю ложкою, а потім використовую баночку чи стаканчик. Цей процес схожий на той, як ми робимо основу з печива для чизкейку.
Тим часом желатин набухнув і я його розтоплюю в мікрохвильовці короткими імпульсами. В розтоплений желатин додаю ті самі 2-3 столові ложки сметани, які я нещодавно відкладала. Це нам необхідно, щоб желатин рівномірно розподілився та не почав занадто швидко загущувати масу. Зверніть увагу, сметана при цьому має мати кімнатну температуру. Саме на цьому етапі додаю сіль та перець за смаком, в мене по пів чайної ложки кожного. Додаю желатин та ретельно перемішую. Викладаю цю смачнющу начинку на основу. Ретельно вирівнюю, вкриваю поверхню харчовою плівкою та відправляю в холодильник. Зазвичай я роблю це на ніч. Але цього разу мені вистачило лише 3 години. І ось, друзі, у результаті ми отримуємо цей неперевершений закусочний торт, який стане чудовою альтернативою звичайним салатам. Смак у нього просто неймовірний і він обов'язково сподобається всім вашим гостям. Прикрасити ви можете його будь-яким за своїм бажанням, але, як на мене, досить буде і звичайної зелені. Приготуйте цей торт і ви точно не пошкодуєте. А я вам бажаю смачного, друзі!